Доброго ранку, 7.30. Служба новин розпочинає роботу на каналі «Поділля Центр». В студії ведуча Світлана Поробок. П'ятьох нетверезих за кермом виявив поліцейський патруль сьогодні вночі в обласному центрі. Сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких люди не травмувалися, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, за ніч патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. Порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, непристібнені ремені пасивної безпеки, неувімкнені показники повороту при зміні руху та телефонні розмови за кермом. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 55 викликів. Інспектор поліції каже, більшість стосувалися скарг на порушення тиші, поїздок в недозволених місцях і сімейних конфліктів. На автошляхах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка, де патрулюють поліцейські, водіїв з ознаками сп'яніння вночі не виявили. 30 травня з 11.30 до 12.00 лунатимуть сирени в усіх населених пунктах Хмельниччини. Про це повідомляє начальник управління з питань цивільного захисту Хмельницької облдержадміністрації Юрій Корева. За його словами, це відбуватиметься у межах планової перевірки місцевих систем оповіщення. Перше – це перевірка апаратури на кризовому центрі обласної державної адміністрації, яка забезпечує автоматичний запуск сирен по всій області, здійснює оповіщення керівного складу обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій. Система забезпечує перехват проводового радіо УР-1 для доведення повідомлень. Також це перевіряється. Наступне – це перевіряється організація взаємодії з Укртелекомом, це стойки централізованого виклику, можливість перехвату і радіомовлення з місцевих студій, перевірка за завчасно підготовлених повідомлень, які зберігаються на філіях Укртелекому. За словами Юрія Кореви, такі заходи перевірки в області проводять 4 рази на рік. Ці планові перевірки, щоб якось були люди настроєні, і в нас є план, який розміщений на сайті, другий місяць квартала, останній четвер другого місяця квартала проводяться такі планові перевірки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 10 дітей – 2 хлопчики та 8 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 480 грамів. Концерт органної та камерної музики відбудеться в Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила її солістка, лауреат міжнародних конкурсів Анна Попова. За її словами, у виконанні Наталії Молдаван, Ольги Малик та її самої звучатимуть твори німецьких та італійських композиторів. Розпочнеться концерт органної та камерної музики 30 травня о 18.30. В цьому концерті буде звучати європейська музика від бароко до сучасності. Також будуть звучати цікаві дуже дуети. Це голос і орган, скрипка і орган та віолончель і орган. Буде Бах, буде Люци, це особисто мої твори, які я буду виконувати цих композиторів. Ну, я думаю, буде дуже цікаво. Кам'янець-Подільський спортсмен Роман Іванюк здобув на чемпіонаті України з паратеквондо в Вінниці 2 золоті медалі, повідомляє його тренер Сергій Чайка. Роман Іванюк тренується вже більше як 8 років, але через те, що в нього травма руки, яку він отримав під час того, як його народжували, він не міг приймати участь у змаганнях тайквондо. Приймав участь він в таких міських змаганнях, перемагав. 4 роки назад прийняв участь у першому чемпіонаті України по паратайквондо, який проходив в Запоріжжі, і там завоював срібну нагороду. За словами Сергія Чайки, в 2018 році тренер з вихованцем розпочали підготовку до чемпіонату України з паратайквондо. Роман приймав участь в олімпійському класі К-44 ваговій категорії до 75 кілограм та понад 75 кілограмів. Кількість спортсменів, які приймають участь в цих змаганнях, не така велика, але треба, щоб була конкуренція, щоб вона вкатувалась тут. А Роман важить якраз рівнесенько 75 кілограмів, тому він може виступити
якби зважитись і в 75 кіло, і в понад 75. За кілька секунд ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося за півгодини.